Страсна п'ятниця – найскорботніший день християнського календаря. Сьогодні християни приходять до плащаниці, аби доторкнутися до зраненого, терплячого і померлого тіла Христового. У Велику п'ятницю божественна літургія не правиться, натомість читається Євангеліє про страсті Христові. У середині дня відправляють вечірню з чином виносу плащаниці. Плащаниця символізує полотно, в яке був загорнутий Ісус Христос після зняття з Христа. Після Воскресіння на полотні залишився відбиток його образу. У Страсну п'ятницю люди тричі обходять довкола церкви з плащаницею. Після обходу її кладуть на приготований стіл посередині церкви. Сьогодні всі віруючі люди приходять до святого храму, щоб поклонитися плащаниці Христові, як символ того, що кожен з нас відчуває, що ця смерть була викликана і нашим з вами життям. Ми також причетні до тої смерті, не в тому, що ми засудили, але ми дали причину тому, що помножуючи гріх, нам потрібно, щоб хтось прийшов, хто ліквідує цей гріх. До Воскресіння залишається майже 2 дні. Люди готуються до Великого свята. Але сьогодні, кажуть священники, потрібно не забути поклонитися святій плащаниці. Велика п'ятниця згадує всім християнам про те, що наш кожен день, він завжди є часом вибору. Ми повинні вибирати між добром і злом, між правдою і неправдою. І сьогодні, напевно, немає такого жорстокого серця, яке би не розчулилось, бачачи положеного в гріб Спасителя. Не намагаємося шукати собі способів, знайти собі приготування краще, ніж прийти до храму Божого. Тому що до Пасхи Христової ми повинні готуватися не тим, що наводимо лад в своїх домівках, але наводимо лад в своїй душі. Тому я би хотів всіх запросити прийти до плащаниці, поклонитися тому, хто помер заради кожного з нас. До плащаниці християни приступають не тільки у п'ятницю, але й в суботу впродовж дня.